Онлайн-калькулятор для визначення розміру субсидій запрацював на сайті Вінницької міської ради. Тепер кожен вінничанин, зайшовши на сторінку vmr.gov.ua, зможе самостійно розрахувати розмір субсидії та визначити, чи має право родина на отримання такої допомоги. Достатньо ввести свої дані про склад сім'ї, а калькулятор вже автоматично прорахує приблизний розмір можливої житлової субсидії. Як не помилитися при роботі з онлайн-калькулятором? Дивіться далі. На сьогоднішній день у нас звернулися за призначенням субсидії більше 15 тисяч громадян, але не всі громадяни обізнані в тому, чи в них по розрахунку, по їх доходах буде призначена субсидія, чи не буде. Тому є така послуга в нас зараз, що громадяни самі самостійно можуть це розрахувати, не приходивши до відділу соціального захисту населення за місцем реєстрації. Мешканець заходить на портал Вінницької міської ради, на зовнішній сайт. Далі ми «Прозоре місто», заходимо в папочку «Прозоре місто», і тут в цій папочці є калькулятор субсидії. На цій сторінці, коли відкрився калькулятор субсидії, є ячеєчки, по які повинен мешканець їх заповнити. Перша ячеєчка – загальна площа квартири. Кількість кімнат, теж у нас кожен знає, скільки. Кількість зареєстрованих в житловому приміщенні, і які фактично проживають. Середньомісячний сукупний дохід усіх зареєстрованих членів сім'ї. Для розрахунку потрібно вказати розмір нарахованого доходу сім'ї за місяць в гривнях. Повинна бути нарахована заробітна плата. Не та, що виплачена, а та, що нарахована в місяць. Сума нарахувань за всі житлово-комунальні послуги за місяць. Нажимаємо «Розрахувати». Програма розраховує вам суму субсидії, поведеним даним те, що ми ввели. І ось в цьому випадку сума субсидії за місяць становить 200 гривень. Значить, просто всі ці розрахунки є приблизними. Просто наголошую, що всі повинні звернутися в відділи соціального захисту населення по місцю проживання, в департамент праці, до головних спеціалістів, і вони вже тоді нададуть точні розрахунки.